13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуску новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Мертве немовля знайшли в помешканні матері двох дітей у Нетішині. За попередньою інформацією правоохоронців, причина смерті дівчинки – асфіксія. Про це повідомляє прес-секретар головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, до відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні. До них поступила 23-річна місцева жителька, в котрої, ймовірно, нещодавно були пологи або викидень. За версією досудового слідства, жінка приховала свою вагітність від рідних та близьких. Зміни в організмі пояснювала недугою. Народжувала вдома сама. Після пологів новонароджене немовля запакувала і сховала в кімнаті гуртожитку, де тіло й виявили під час обшуку. За попередніми результатами експертизи, дитина народилася живою. Сама жінка говорила, що дівчинка народилась мертвою. У шоковому стані вона поклала тіло у пакет і викинула у сміттєпровід на поверсі. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Її санкція передбачає до 5 років позбавлення волі. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Повнометражний фільм зніматимуть у Хмельницькому. Студія Bad Rabbits Foundation оголосила про початок зйомок стрічки «Між крадіїв». Про це новинам на Суспільному розповів режисер стрічки Дмитро Бовзюк. За його словами, це перший повнометражний фільм, який зніматимуть суто в Хмельницькому. Фільм цей про людей. Як би не банально це звучало, але саме про людей, про те, що відчувають люди, коли займаються такими небезпечними видами діяльності, про те, як знаходять друзів, коли начебто не шукали, і про те, як змінюють в житті іноді свої пріоритети. Багато локацій, це буде по всьому місту розкидано, тобто це як в кадрі трапляється і набережна, так і пляж, так і центр, так і там віддалені райони всякі, як і закинуті місця, там або одна із сцен відбувається, наприклад, біля колишньої Європи. Це досить так далеко. Ну, локації абсолютно різноманітні. Перегони на толокарах для найменших влаштують завтра у центрі Хмельницького. Про це розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому проводять вдруге. Цьогоріч додають перегони на самокатах. У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефона є в інтернеті або наш стаціонарний 79-54-74. З 9 до 5 години ви можете зателефонувати, зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокатах. Будуть визначатися переможці, завдяки нашим партнерам, у нас є толокари і самокати, ми надаємо для участі в змаганнях. Початок змагань о 17:00 на майданчику перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка. Майстер-клас «Просто неба. Сипанка з круп» відбудеться 22 серпня об 11 годині у Хмельницькому сквері Тараса Шевченка. Захід присвятять відзначенню Дня Незалежності. Про це нам повідомила провідна бібліотекарка відділу мистецтв Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Ірина Кащук. За її словами, майстер-клас безкоштовний. У ньому можуть брати участь діти та дорослі. Фестиваль народної творчості «Подільський витязь Устим Кармелюк» відбудеться 17 серпня об 11 годині в урочищі «Кармелюкове крісло», що у селі Куденка Летичівського району. Про це розповів летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, громада виграла грант у конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження». Це виразилося в вираженні фінансово 175 тисяч. Тисяч – це державний, і спів 70 тисяч – співфінансування нашим. Наша сесія вже виділена це. Пронуються наші колективи, колективи сусідніх наших громад, районів. Також вже дзвонили до нас і Вінниччина, вони до нас були на День міста, Київщина. Митці різні, сувеніри народні, ну, розважальні програми, програми для дітей. Це буде на березі річки.
Нагадаю, 6 громад Хмельниччини виграли у конкурсі «Малі міста – великі враження». Це Нетішин, Славута, Старокостянтинів, Полони, Дунаївці і Летичів. Хмельничанка Ольга Лучинська займається художнім розписом одягу. Для цього використовує текстильні фарби, які не втрачають яскравості та не обсипаються після прання. Ольга каже, захопилась таким мистецтвом місяць тому, перебуваючи в декретній відпустці. За її словами, художню школу чи гурток в дитинстві вона не відвідувала, а бажання декорувати тканину виникло спонтанно. За місяць Ольга розмалювала одяг своєму сину, матері, сестрі, племінниці та сусідам. Журналістка за фахом Ольга Лучинська захопилася розписом одягу в декретній відпустці. Каже, малює всього місяць, але замовлень вже мала багато. Подобається, звичайно, в дворі, подобається батькам, розфарбовувала також сусідами вже речі. Ольга каже, малює, коли її дворічний син Іван спить. Йому Ольга одному з перших оздобила малюнком футболку. Іван, син мій, коли побачив, що я йому намалювала домовичка Бубу, це сучасний мультик, він перших 2 дні навіть не хотів знімати цієї футболочки. Говорив, це моя Буба, і зараз кожного разу, коли він одягає цю футболочку, він мене обнімає і мене цілує, тому що знає, що це я зробила для нього. Така річ, вона тепліша, вона якась рідніша. Мама Ольги Надія Володимирівна каже, дочка в дитинстві не відвідувала художньої школи чи мистецьких гуртків. Просто одного разу взяла до рук пензля та з першого разу без помарок розмалювала її футболку, яка стала її улюбленою. Малювала внучка своїй мамі подарок, футболочку розмальовувала, поки внучка малювала мені ладочка. Оля каже, давай, мама, я тобі що-небудь розмалюю, давай яку-небудь цю. Я витягнула її майку і вона зразу чух-чух-чух і намалювала. Що, я кажу, намалюй мені подсолнух, мак, ну, вона додала ще лаванду. В неї воно це все виходить, і вона так раз-раз-раз і втілює свої мрії. Будемо надіятися, що воно в неї все вийде. Зараз Ольга декорує старі джинсові штані, які завдяки малюнку в стилі петриківський розпис віднайшли друге життя. В кожної людини є якась річ, яку вона дуже сильно любить і жалує. Викинути в смітник, можна так сказати, кудись віддати. І така річ може лежати роками в шафі, і дуже легко її обновити. Дуже легко нанести якийсь новий візерунок, щось новеньке, навіть намалювати прості звичайні квіти чи якісь геометричні фігури. І це буде цікаво. І воно буде тільки у вас така річ. Це буде ексклюзивна річ. За місяць часу, відколи Ольга займається батиком, каже, не зіпсувала жодної речі. Жодної. Поки жодної речі. Все малюю від серця, це йде авторське. Ідея взятися за пензлі і фарби в Ольги виникла цього літа. Поштовх мені дало щось почати, це те, що ми в дворі розпарбували для дітей альтанку. Це, якщо я не помиляюсь, 40 квадратних метрів, і навіть більше роботи розфарбовували стіни, це якби дав такий поштовх щось почати робити. Ольга на запрошення обласного художнього музею провела майстер-клас з розпису тканини для дітей. Це було дуже цікаво. Дітки були від 8 десь до 12-13 років. Хотіли ще прийти на таке, вони запитували, коли таке буде. А таке буде скоро вже. Наступний майстер-клас Ольга Лучинська планує провести в обласному художньому музеї 18 серпня в 11 годині та присвятити його захисту прав тварин. Говориться про права тварин і про їх захист. Це відміну дельфінаріїв в цирки, щоб тварини не виступали в цирках, ну і тому подібне. Тому я думаю, буде актуально взяти, знаходити картинки ось таких тваринок і щоб діти намалювали саме їх. Світлана Поробок, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!